Вовчик і Сонечка, Анна Рибалка. Маленький сірий вовчик жив у величезному лісі. Неподалік була простора галявина, на якій він полюбляв бавитися із друзями. На галявині росла сила селена яскравих жовтих квітів, схожих на маленькі сяючі сонечка. Над ними кружляли барвисті метелики й заклопотано гули бджоли. Одного разу вовчик побачив, що сонечка зникли, не залишилося жодного. Натомість із трави визирали білі круглі квіти. «Як же вони встигли вирости за ніч?» – здивувався вовчик. Він торкнувся квітки лапкою, потім понюхав її. Враз усі романці засвербіло в носі, і він голосно чхнув. «Що тут скоїлось?» Із білої квітки вмить спурхнула хмара пушинок, які весело закружляли в повітрі. «Оце так розвага!» – вовчик зрадів. Він бігав між квіток і голосно дмухав на них. У повітрі злітали пушинки, і їх підхоплював вітер. Так малий і гасав увесь день, доки мама не гукнула його вечеряти. «Де ти бавився сьогодні?» – запитала вона. Вовчик розповів, що з їхньої галявини зникли квіти сонечка, натомість виросли нові, білі квіти. Вони такі потішні, варто подмухати, зразу й розлітаються. «Це ті самі квіти, кульбабки», – пояснила мама. «Спершу вони жовті, а потім білі. А на отих пушинках, що розлітаються в повітрі, є насінини, де вони упадуть на землю, там наступного року виростуть нові кульбабки». Після смачної вечері вовчик умився, вклався в ліжечко і умить заснув. Тієї ночі йому наснилося, ніби він бігає галявиною, ловлячи білий пух на люту. Це був чудовий сон.